Біля кабінету і малюки, і школярі. За день тут вакцинують десь 50-60 дітей. Донці Марини тільки-но зробили щеплення. Я вважаю, що прививки треба робити обов'язково, тому що зараз різні інфекційні захворювання йдуть, так що ми робимо постійно. Це перший дитина, який не хотів виходити з прививочного кабінету. Закон, який забороняє ходити до навчального закладу без щеплень, працює з 2000 року, кажуть медики. Проте його не завжди дотримувалися. До недавнього часу в школи однозначно брали непривитих, тому що це нарушення права дитини на навчання, якщо ми не дадимо йому пойти в школу по медицинським показанням. Зараз, учитывая вспышку кори, Міністерство образования предложило родителям непривитих дітей інші форми образования. Однак думки батьків щодо вакцинації різняться. Одні, безперечно, за. Ну, все вакцинуємося, що потрібно, все роблю, і положительно дуже відношусь, тому що забочуся здоров'я свого дитина. Щоб дитина не заболів більш серйозною болезнью. Тому що, наприклад, якщо я не зроблю столбняка, то, не дай Бог, вона зараз ходить півтора року. Ударець, не дай Бог, що-то буде. А інші мають сумніви. Ну, прививка – це личное дело каждого, тому що прививка може показати противопоказання, тим більше у нас такі врачи, що я б у нас не рискнув дитину робити прививку. У департаменті освіти наголошують – щеплення обов'язкові. Проте є винятки. Єдине питання – якщо у дітей порушення якесь в календарі щеплень, так, і до 1 вересня дітям не встигли зробити його. Якщо в довідці буде прописано число, коли буде вакцинована дитина, її зараховують до 1 класу. Якщо ж дитині протипоказана вакцина, то повинно бути заключення медичної комісії. В такому разі відвідування навчального закладу можливе. Максим Чумак, Артем Карабецький, Нестор Бондаренко, телеканал «Донбас».